Я радий вас вітати, дорогі брати і сестри, дорогі друзі, дорогі гості. Сідайте, будь ласка. Щиро дякую, група прославлення, музиканти, співаки, хор, усі, хто служить сьогодні. Дякую вам за ваше служіння. Надзвичайно радий тому, що сьогодні ми маємо такий прекрасний час, і, можливо, ви у нас на богослужінні вперше. Ми дуже вам раді, ласкаво просимо. А, можливо, ви на служіннях наших не перший раз, ви відвідуєте навіть час від часу, хтось із ваших друзів чи знайомих, чи рідних вас запрошує. І сьогодні ви знову з нами, сьогодні знову такий же день, тому ласкаво просимо навіть тих, хто не вперше, а заглядують до нас час від часу. Ну і, звичайно, ми б хотіли привітати тих, хто дивиться нас онлайн або буде дивитися це служіння в записі. Ми особливо вітаємо тих людей, які сьогодні в лікарнях і будуть дивитися це відео. Можливо, хтось був змушений залишитися вдома, хтось зараз за кордоном, за межами нашої країни. Ну і, звичайно, ми б хотіли особливо привітати і подякувати усім, хто захищає нашу країну, нашим військовим. Можливо, прямо зараз знаходитися на службі. А можливо, друзі, ви сьогодні прямо тут в залі. Ми дякуємо вам за ваш подвиг, за ваш захист, за те, що ви робите заради всіх нас. Величезне спасибі. Хай Господь благословить, збереже і рясно воздасть вам. Вчора наша країна згадувала другу річницю від початку повномасштабної війни. І багато людей подумки ще раз проходили усе, що нам довелося пережити за цей час. Це правда, що за 2 роки ми відчули багато болю. Це правда, що ми відчули багато втоми і навіть виснаження. Це правда, що ми пережили навіть розчарування і, на превеликий жаль, втрати. Але є інша сторона правди. Браті і сестри, я думаю, ви погодитеся зі мною, що за ці 2 роки ми бачили багато чудес. Ми бачили багато Божої милості. Ми бачили багато доброти, як напряму від Господа, так і від Господа, але через інших людей. Інколи навіть від тих людей, від яких ми не сподівалися. Від людей, які здавалися нам чужими. Але виявилося, що коли горе, то немає чужих людей, правда? Господь поміг нам дійти до цього часу. І я знаю, що ми всі чекаємо на те фінальне чудо, на те завершальне чудо. І зрештою ми зібралися сьогодні на богослужіння, щоб просити Бога про те, що не під силу нам самим. Ми всі молимося про чудо перемоги і справедливий мир у нашій країні. Правда, браті і сестри? Ми чекаємо цього. А хтось сьогодні чекає чудо в своєму здоров'ї. Хтось чекає чуда у своєму серці, у своїй душі, щоб звільнитися від важких тягарів, від депресії, від виснаження. Хтось чекає чуда в боротьбі з залежністю, бо ви розумієте, що це не під силу вам, і є щось, що контролює вас, і ви вже не належите самі собі. А хтось чекає чуда в своїй сім'ї, порятунку для рідних, близьких, змін у житті своїх дітей. Браті і сестри, що б ми сьогодні не чекали? Відповідь тільки одна. Ісус Христос вчора, сьогодні і повіки той самий. Це наша добра новина. У світі поганих новин, у світі тривожних звісток у нас є на що опертися. Наш Господь Ісус Христос, такий, яким Він був 2000 років тому, коли Він в тілі ходив на землі. Він сьогодні той самий, і Він і на цьому місці. Я хотів би зачитати одну історію з Божого Слова, яка сьогодні вже згадувалася на служінні, і вона по-особливому може укріпити нашу віру перед тим, як ми будемо просити і молитися, щоб Бог сьогодні проявився у нашому житті. В Євангелії від Івана в 5 розділі з 1 вірша описана така історія, такий епізод зі служіння Господа Ісуса Христа. Після цього було юдейське свято, і Ісус прийшов в Єрусалим. Є в Єрусалимі біля овечої брами купальня, що по-юдейському називається Вефезда. Вона має 5 критих входів. У них лежало багато недужих, сліпих, кривих, сухих, які очікували руху води, бо ангел Господній час від часу сходив до купальні і збурював воду. Хто перший заходив після збурення води, той ставав здоровим, хоч би якою була його недуга. Був там один чоловік, який 38 років не здужав. Ісус, побачивши його, як лежав, і знаючи, що довго уже він хворіє, сказав йому: «Чи ти хочеш стати здоровим?» Хворий відповів йому: «Пане, не маю людини, яка вкинула б мене до купальні, коли забурлить вода. Коли ж я приходжу, то інший вже заходить раніше за мене». І каже йому Ісус: «Устань, візьми постіль твою і ходи». І чоловік тут же став здоровим, узяв свою постіль і почав ходити. Була тоді субота. Тому юдеї казали до нього, до того, хто видужав: «Нині субота, і не годиться тобі носити свою постіль». Він же відповів їм: «Той, хто мене оздоровив, сказав мені: візьми свою постіль і ходи». Вони запитали його: «Хто той чоловік, який сказав тобі взяти і ходити?» Оздоровлений не знав, хто він, бо Ісус увійшов у натовп, який був на тому місці. Згодом Ісус зустрів його в храмі і сказав йому: «Ось видужав ти, не гріши більше,
щоб чого гіршого не сталося тобі. І пішов цей чоловік і сповістив юдеям, що його оздоровив Ісус. Я назвав цю проповідь «Із мене досить». Із мене досить. І якщо ви хоч раз у житті доходили до стану, коли відчували, що це вже межа і ви більше так не можете, але саме у цей момент відбувалося Боже чудо і приходила відповідь від Бога. Якщо у вашому житті було таке, що ви вже можете сказати, я не витримую, з мене досить, і саме тут включився Господь, скажіть, будь ласка, амінь, підтвердіться. Я знаю, що в багатьох із нас таке було. Коли здається, що ніч найтемніша, коли здається, що це вже кінець, якраз тоді темряву, пітьму пробивають промені світанку. Історія, яку ми прочитали, розповідає нам про один із епізодів земного життя Ісуса, Його служіння, коли Він прийшов до Єрусалиму на свято. Ми точно не знаємо, що за свято це було. Скоріше за все, одне із трьох єврейських свят, на які паломники приходили до столиці, до Єрусалиму. Але, як це часто буває, одні люди святкують, одні люди радіють, а у інших людей при цьому біда, горе, трагедія. Часто ці речі йдуть поруч одне із одним. Тож цікаво, що прийшовши в столицю, Ісус не пішов одразу до храму, щоб вшанувати свято. А Він спочатку заглянув до місцевості біля овечих воріт, невеликих воріт, яка називалася Віфезда, де була купальня, була вода, і де збиралися різного роду люди хворі, люди знеможені, люди з величезними проблемами. Ви знаєте, коли мені довелося бути в Єрусалимі на тому місці, де почалися розкопки купальні Віфезда, там розкопана зовсім невелика частинка, але все ж таки на глибині десь приблизно 7 метрів під землею вони докопалися і знайшли купальню Віфезда, я був здивований, що прямо поруч із цим місцем стоїть храм, присвячений так званій Святій Анні. І для мене це стало здивуванням. Я думаю, Віфезда, при чому тут якась Анна? А на табличці там написано, що є перекази, є такі думки, що саме на цьому місці, неподалік від купальні Віфезда, недалеко від овечих воріт, жили батьки Діви Марії. Так, за переказами їх звали Йоаким і Анна. І от Анна, вона бабуся Ісуса, вона могла проживати там. Я не знаю, наскільки це достовірно. Зрештою, в мене виникають питання, як тоді Марія опинилася у Назареті, якщо батьки були з Єрусалиму. Але якщо її батьки дійсно проживали у Єрусалимі, і Христос заходив через овечі ворота і йшов повз купальню Віфезда. Він міг робити це, відвідуючи свого дідуся і свою бабусю. Ви знаєте, я по-різному уявляв собі Ісуса в різних ролях. Звичайно, ми уявляємо Його як Бога, Вседержителя, який творить чудеса. Але в простих людських ролях Він був сином для Йосипа і Марії, ідеальним сином. Ми знаємо, що Ісус був ідеальним сином. Скажу вам, Він був старшим братом для інших дітей у цій родині, для дітей Йосипа і Марії, які були його братами, його сестрами. І я навіть не уявляю, як тяжко жилося цим бідолахам. Ви можете собі представити, що таке мати ідеального старшого брата, який ніколи не помиляється, якого завжди ставлять тобі в приклад? Яків, що ти не робив? Подивись на Ісуса. І це, напевно, тривало все їхнє дитинство. Зрештою, я можу багато приділити цьому, тому що я сам старший брат. Правда, не ідеальний, але то вже таке. І я уявляю собі, яким ідеальним сином, яким ідеальним братом міг бути Ісус для своєї родини. Але я ніколи не думав про нього, як про ідеального внука. І от уявіть собі, напевно, якщо батьки Марії могли бути ще живими, коли вони переходили в Єрусалим, і вони дійсно там жили, ймовірно, вони могли заходити до них в гості. Я так собі уявляю, яким хорошим внуком був Ісус. Напевно, Він завжди посміхався дідусю і бабусі, говорив їм приємні слова. Я собі можу уявити, як бабуся дивилась на нього і казала, Ісус знов похудав. Ну нічого, нічого, ти побудеш в мене тут, і ми тебе відкормимо. Все буде нормально. Мені здається, що всі бабусі однакові, в тому числі єврейські бабусі так само. Але менше з тим, незалежно від того, так це чи не так, Він зайшов у купальню Віфезда. Я вирішив поцікавитися, а що ж то за купальня така була, ота Віфезда? Слово Віфезда перекладається з грецької як «дім милосердя». Однак є така думка, історики приходять до думки, що це була не початкова назва цього місця. Ця назва виникла в процесі історії. А спочатку це називалося просто купальня. Їх таких в Єрусалимі було дві. Купальня Віфезда і купальня Сілоам. Грецькою мовою купальня Колумбетра, що буквально описує, і я був шокований, коли я про це дізнався, по нашим поняттям купальня, оте, що там написано, буквально означало в той час місце відпочинку для багатих і заможних людей. По-нашому спа-салон. Там були басейни, вона була викладена мармуром, з мозаїками, там були колонади. І от якщо можна, покажіть, будь ласка, на екрані, як приблизно вона могла виглядати. Це було два величезних басейна,
Один з них був вищий за рівень, другий трошки нижчим. І ці басейни наповнялися водою з джерела, в верхньому було джерело. І так як з водою в Єрусалимі завжди проблеми, то коли побудували цю купальню, верхній басейн заповнявся з джерела, в нижній вода поступала із верхнього, і написано було 5 критих переходів або таких колонад. Ось ці колонади були дуже гарно прикрашеними, і там могли відпочивати тогочасні багаті заможні люди. Я не знаю, з коктейлем, можливо, насолоджуючись тіньком в цих колонадах, занурюючись у воду, купаючись, коли це було для них потрібно під час спеки. Одним словом, спочатку задумка була, що це буде таке елітарне, дуже вишукане місце. Знову ж таки, чому? Є проблеми із водою. Коли знайшли джерело, то викопали ось цих два таких великих водоймища. За периметром один басейн був як половина футбольного поля. І другий басейн був як половина футбольного поля. Тому, по суті, те, що зараз відкопано в Єрусалимі, я був на місці тих розкопок, це невеличка частинка того, що вдалося. Бо щоб підкопати все, там треба знести пів мусульманського кварталу в Єрусалимі зараз, у старому місті. Тому, відповідно, знайшли тільки зовсім трошечки. Але на той час це було щось дуже розкішне, дуже шикарне, дуже, таке, скажімо, для вибагливої публіки. І ось місце, яке побудували для релаксу, місце, яке побудували для відпочинку, для розслаблення, дуже гарно прикрасили, на якомусь етапі втратило свою привабливість. Так вважають, що верхнє джерело забилося. Можливо, були суви гірських порід, можливо, просто замулилося. Але туди перестала поступати свіжа вода. Почала поступати тільки дощова. І в результаті вода застоялася, вона почала цвісти, неприємний запах. Більше того, так як це знаходилось неподалік від храму, в нижньому басейні, який прямо підходить, майже, там було майже стіна-стіна до храму, там омивали овечок, яких приводили через оці так звані овечі ворота на жертвоприношення. І ви розумієте, що коли в воді помилися овечки, ну я думаю, хто в сільській місцевості ріс, ви знаєте, що коли корови прийшли до води, то ти більше в ті річки купатися не хочеш певний час. Тобі потрібно, щоб там воно трошечки осіло, це все діло, щоб його течею змило. А це, уявіть, овечок мили, і там стало дуже негарно. І багатим людям вже не було там що робити, вже їх це місцевість не приваблювала. І тоді якраз виникає ось ця назва «Дім милосердя». Чому? Бо туди потягнулися, і те місце, по суті, окупували. Всякі бідні, нещасні, каліки, висохші, паралізовані, сліпі. Чому вони туди пішли? Бо з'явилася така чутка в народі, що час від часу туди сходить ангел Господній. І в цей момент, коли він сходить, вода починає бурлити. І в цей момент, коли вода бурлить, хто перший туди стрибне, той і отримає своє чудо. Ви знаєте, в певних скептиків є претензії до цього твердження. Тому що є скептики, які кажуть, там між двома басейнами був під водою шлюз. До речі, це теж знайшли і підтвердили. Там дійсно був шлюз, через який вода під рівнем видимим поступала. І, можливо, це бурління води було зв'язано з тим, що просто подавали воду з верхнього басейну в нижній. І там, відповідно, все бурлило. Що, мовляв, не було ніякого сходження ангелу. Ну, не знаю, може воно бурлило і від того, що воду подавали. Інші скептики, вони заявляють, що в деяких манускриптах оцей текст про сходження ангела є, а в деяких його немає. Тому, мовляв, є тексти Нового Заповіту стародавні, де це згадується, є тексти, де це не згадується. Може, це якась пізніша приписка, добавка і так далі, і тому подібне. Я не знаю, друзі, чесно скажу вам, я просто мусив розібратися із тим, що кажуть скептики, але для мене очевидний інший факт. Якщо один чоловік, який хворів 38 років, він там лежав, і він сам каже, я добираюсь до води, і це марно. Я пригаю в воду, я стрибаю туди, я падаю туди, і це марно. Хтось інший зціляється. Скажіть мені, він би там лежав біля тої смердючої води, якби там дійсно ніхто не зцілявся? Якби це було просто бурління води, або це просто була якась вигадка про того ангела. Якщо він там лежав, і він туди повз, і він в ту воду падав, значить щось там відбувалося. Я без поняття, чого ангелу треба було приходити в ту воду. Може, це дійсно був якийсь надприродний прояв Божого милосердя, час від часу робити такий зціляючий момент для бідолах. Може, це був момент, пов'язаний якраз із тим, що там почали мити овечок. Може, це з цим було пов'язано. І Господь хотів показати для народу, ви приносите мені в жертву овечок, і я вшановую це. Ви живете під окупацією, вам дуже важко, вам дуже складно, але ви не перестали поклонятись мені. Нехай в місце, куди миються, де миються овечки, де готуються жертви, хай це місце відвідує мій ангел. Можливо, в цьому причина. Відверто скажу, я не знаю, все це припущення. Але факт залишається фактом. Один бідолаха, який 38 років хворів, вдумайтесь, 38. Мені сьогодні 40, майже 41. Це всього-навсього на 2 роки менше, ніж я прожив.
Я не уявляю, що таке 38 років хворіти. Але цей чоловік 38 років хворів, і він лежав там, в тому колишньому спа-салоні, який перетворився, по суті, на хоспіс, на місце смерті, на місце, де люди доживали свої останні дні в надії на ту воду. Цей чоловік, він був абсолютно приречений. Він жив у безнадії. І він все одно залишався там, сподіваючись, що одного разу він все-таки добереться першим. Він, напевно, не раз добирався, вилазив з тої води і бачив, як хтось поруч радіє і скаче від щастя, бо він зцілився. А він вилазив з цієї води, і не просто вода текла по його обличчю, сльози текли по його обличчю, тому що він знову не став першим, не став номером один. І він знову повертався на своє місце, знову лягав на ту свою циновку, на те простирадло, можливо, ту постіль, яка там лежала, і знову пильно тримав свій погляд на тій воді. І тут заходить Ісус. Вже не ангел, а сам Божий Син Ісус Христос. І він починає розмову із цим бідолахою. Я сьогодні вірю, що Господь хоче провести розмову із тобою, і зі мною. І я вірю, що якби сьогодні Ісус став біля тебе і біля мене, він би сказав щось подібне, як до цього паралізованого, до цього нещасного. Я для себе так знайшов таких три питання. І, можливо, вони допоможуть сьогодні нам підготувати наші серця для того, щоб не просто поговорити з Ісусом, але пережити Ісуса. Простих три питання. Зазвичай проповідники вчать, ніколи не кажи всі свої пункти наперед. Я сьогодні зроблю неправильно. Я назву вам всі ці три питання, а потім ми по них по черзі пройдемося. Але я б хотів би, щоб вони всі три від початку нашої розмови і аж до молитви в кінці, вони трошки повисіли у вас десь в розумі перед вашими очима. В якому ти зараз стані? На що ти дивишся? І чи ти хочеш бути здоровим? В якому ти зараз стані? Чесне питання. Що ти переживаєш? Що ти пережив? Що ти унаслідок відчуваєш? Як це на тобі відобразилося? В якому ти зараз стані? На що ти дивишся? На що ти покладаєшся? На що ти надієшся? Де точка твоєї опори? За що ти тримаєшся? Звідки ти черпаєш сили? І врешті, чи ти хочеш бути здоровим? Причому дійсно, по-справжньому, чи ти готовий до змін? Чи ти готовий до якихось кардинальних зрушень в своєму житті? Чи, може, ти вже звикся з цією ситуацією і, в принципі, тебе вже влаштовує, аби не гірше, хай вже буде, як є. Тож давайте пройдемося по черзі, по кожному із цих запитань, які, я вірю, Господь адресує до наших сердець. І так, в якому ти зараз стані? Що відбувається з твоїм тілом, якщо ти хворієш? Що відбувається з твоєю душею? Що тобі найбільше болить? Що тебе тривожить? Ви знаєте, друзі, інколи ми боїмося у цьому зізнатися навіть самим собі. Боїмося зізнатися у власній безпорадності, у власному відчаї, у тому, що нам дійсно непросто. Ми боїмося зізнатися у власному безсилі, але Бог усе бачить. І навіть коли ми не визнаємо це самі, Бог дивиться на нас, і Він знає нашу проблему. Цікаво, що ось те слово, яке використовується в Біблії, коли описує, що Ісус дізнався про хворобу цього чоловіка, що він лежить уже 38 років. В грецькій мові це слово, воно говорить не стільки про те, що він спілкувався з іншими, і йому хтось сказав, а, там є бідолаха, 38 років лежить. Я був вражений, це було відкриттям для мене, що це слово, воно має стосунок не до інформації, яка передається через розмову, а до інформації, яка приходить як внутрішнє осяяння. Тому, скоріше за все, що Христос, зайшовши туди, він отримав слово від Бога Отця, про те, що цей чоловік переживає. Бог показав йому, це людина, з якої найглибша, може, проблема з усіх них. Цілих 38 років страждань. Бог відкрив це Ісусу, я так думаю. І сьогодні тим більше Ісус знає, що ти проходиш. Ісус знає, що тобі болить. Ісус знає, що тебе тривожить. Ісус знає, де ти страждаєш. І навіть якщо це результат твоїх власних помилок, Він все одно тобі співчуває і хоче допомогти. У випадку із цим хворим, пізніше Ісус йому скаже, він скаже, не гріши більше. Коли треба сказати не гріши більше? Напевно, тоді, коли ти грішив раніше, правда? Скоріше за все, він не просто так був хворий, там були якісь неправильні рішення, там були якісь помилки, там були неправильні кроки, там були гріхи, можливо, беззаконня, які привели його до цього стану. Але зверніть увагу, Ісус не тисне на ці болючі місця, він просто показує йому співчуття. Я знаю, що ти проходиш, і я не хочу, щоб ти залишався в такому стані, в якому ти є. Знаєте, цікавий момент. 38 років. Я раніше просто читав 38 років, 38 років. Ну ви ж розумієте, що в Євангелії відібрані певні історії, які можуть послужити на всі наступні покоління.
І, скоріше за все, якщо ця історія, вона потрапила на сторінки Євангелія, то це не просто так. Там є якийсь дуже тонкий, глибинний зміст. Бо той самий апостол Іван, який написав це Євангеліє, каже, що якби все записувати за Ісусом, то книг би не вистачило. Тобто там Дух Святий відібрав, знаєте, рафіновано так відкалібрував ці історії, які саме потрібні, які саме є дуже важливими. Так от 38 років. Я почав думати, Господи, а чому наголос на ці 38 років? Хто з вас пам'ятає, скільки народ ізраїльський ходив по пустелі? Ану, браті і сестри. 40. І хтось із вас подумав, отут ти й промахнувся, правильно? 40, дійсно 40. А скільки із цих 40 були лишніми? Скільки із цих 40 Бог не планував, щоб вони ходили по пустелі? 38. Тому що перші два були потрібні для того, щоб вони перетворилися на народ, відсвяткували Пасху в пустелі, отримали свою ідентичність, отримали закон, 10 заповідей. І потім, вже коли наближався кінець другого року, вони пішли до землі обіцяної. Мойсей мав їх туди ввести, але вони почали нарікати, возмущатися і отримали 38 років нагрузку. Чи були ці 38 років початковим Божим планом для народу Ізраїля? Ніколи. Знаєте, хтось жартує, каже, що Мойсей водив їх 38 років по пустелі, щоб потім врешті знов привезти в єдине місце на Близькому Сході, де немає нафти. Тому що кругом нафта, кругом все. Один Ізраїль тільки залежний від інших речей. Але тим не менше, 38 років блукання по пустелі. Ради чого? Ради чого це ходіння по колу? Як наслідок неправильної поведінки. 38 років цей каліка лежить. Чого? Що сталося? Скоріше за все, це результат його неправильної поведінки. Я хотів би сказати сьогодні тобі, а що, якщо те, що ти зараз проходиш, твої страждання, твій біль, оцей стан, в якому ти опинився, ніколи не був Божим задумом для тебе? Що, якщо це не Божа воля? Це просто наслідки твоєї поведінки. І Господь хоче це змінити. І Він приходить до тебе не просто як жорстокий суддя, який каже, бачиш, догрався, положи ще трошечки. Він приходить до тебе як добрий, милосердний, співчутливий батько, як добрий друг, який каже, чи ти хочеш бути здоровим. Не має значення, в якому стані ти опинився, має значення, що ти не мусиш в цьому стані залишатися. Ви знаєте, в мене за життя були десятки бесід із людьми, які стояли на грані самогубства. Деякі люди прямо мені говорили, я хочу померти, я хочу покінчити з собою. Вони говорили про те, що вони шукають у Гуглі, ні, не місце писання, як сьогодні святкувала Олена, вони шукають в Гуглі спосіб покінчити з собою. І коли я дивився на цих людей, я пам'ятаю їхні очі. Це були різні люди, чоловіки, жінки, хлопці, дівчата, молоді зовсім. Але у всіх них з уст звучало одне, а в очах було зовсім інше. Знаєте, з уст у них звучало, з мене досить, я втомився, я виснажився, я хочу померти. А в очах читалося одне, знаєте, такий безмовний крик. Просто скажіть мені, що в мене ще є шанс. Ну дайте мені хоча б якусь соломинку, за яку можна зачепитися. Я пам'ятаю, перші зустрічі, коли таке траплялося, вони для мене були дуже шокуючими, тому що в такий момент ти думаєш, можливо, цю людину треба переадресувати до когось іншого, до спеціалістів, можливо, навіть до людей, які займаються психіатричним здоров'ям. А що, якщо я скажу зараз щось неправильно, і це не стримає людину, а навпаки підштовхне її до якогось непоправного рішення. Я пам'ятаю цей величезний тиск відповідальності. І одного разу в процесі подібних розмов мене просто прийшло, я не знаю, що це було, чи це прийшло відкриття, чи це прийшло просто таке внутрішнє розуміння, яке з того часу стало такою майже формулою, коли я спілкуюся з подібними людьми. Я чую, що вони кажуть, я читаю в їхніх очах зовсім інше питання. І в цей момент до мене доходить, скажи їм, скажи людині, яка сидить навпроти тебе, насправді ти не хочеш вмерти. Людина каже, я хочу вмерти, а я відчуваю всередині, скажи, насправді ти не хочеш вмерти. Насправді ти просто не хочеш так жити. Відчуваєте різницю? Ти не хочеш вмерти. Ти не хочеш смерті. Насправді ні. Насправді ти просто не хочеш жити ось так. І знаєш, в чому добра новина? Ти не мусиш жити ось так. Не обов'язково помирати. Ти можеш отримати нове життя від Ісуса Христа. Він сьогодні поруч із тобою. Так само, як він був поруч із цим паралізованим в купальні Вифезда. Він готовий помогти тобі. Він готовий вислухати тебе. Він готовий підтримати тебе. І він готовий дати тобі абсолютно новий шанс. Ти просто не хочеш так жити. І ти не мусиш так жити. Я не знаю, можливо, хтось прямо зараз дивиться нас онлайн, і хтось прямо зараз відчуває ось таке боріння в серці, ось таке переживання.
Я хотів би, щоб ти знав, ти не мусиш так жити. Це не вирок, це не фінал, це не вердикт. Ти не мусиш так страждати, тому що Ісус хоче дати тобі нове життя, повноцінне, сповнене зцілення, любові, добра. Браті і сестри, в нас є добра новина. В якому ти зараз стані, якою б не була твоя відповідь, ти не мусиш в цьому стані залишатися. В Ісуса є щось краще. А ти можеш сказати, а в мене чудовий стан. Алілуя, в Ісуса є щось краще. В будь-якому випадку. І тут ми переходимо до другого питання. А на що ти дивишся? Перше, в якому ти стані? Друге, на що ти дивишся? Хворі, які знаходилися в купальні Віфезда, як я вже сказав, мусили пильно дивитись на воду. Вони чекали, щоб та вода забурлила, і вони могли першими вскочити в неї. І тут заходить Ісус, якого вони не знали. Той навіть чоловік, якого Ісус зцілив, він потім був не в курсі. А хто це мене зцілив? А хто то такий? Бо той зразу зайшов у натовп, і поки каліка почав радіти, веселитися, Ісуса вже не стало. Ісус зайшов туди, але він був інкогніто, його не впізнавали. Ви тільки уявіть, тоді в Ісуса не було інстаграма. Хоча я думаю, якби в нього був інстаграм, там би було багато підписників. Особливо там, де були брілси про чуда всякі, про всякі дивовижні речі. Я думаю, там би було мінімум 5 тисяч підписників, тих, що наїлися хліба і риби, правда? От, я думаю, в той день в нього би додавалося на 5 тисяч підписників більше. А може, дехто би записав туди, не рахуючи жінок і дітей, записав би і жінок і дітей. Я не знаю, я уявляю собі, що це могло би бути щось надзвичайне. Но інстаграму в Ісуса не було. В Ісуса не було ютуб-каналу. Ніхто ніколи не слухав його проповіді онлайн. І ніхто не міг сказати, о, в Ісуса набагато більше переглядів, ніж у цих фарисеїв і книжників. Саме тому книжники і фарисеї йому заздрять. Ну, це таке. В Ісуса не було ютуб-каналу, ніхто не впізнавав, що це Ісус, якщо він раніше там не з'являвся. Я вам скажу так, тут і зараз є і інстаграм, є ютуб-канал, і то інколи тебе не впізнають, правда? Таке ж буває. От, в мене часом буває, я багато служу в інших церквах, буває, прийдеш в якусь церкву, і так стоїть хтось на вулиці, і видно, що він стоїть не просто так, що його там спеціально поставили. Ти опускаєш вікно і кажеш, а підкажіть, будь ласка, де тут можна припаркуватися? Відповідь, шукайте. Ага, окей. Я кажу, добре, а я вже знайшов, де припаркуватися, виходиш, а як, де тут у вас пройти, куди можна звернутися? Мужчина, що ви тут стоїте? Що ви тут стоїте? Ідіть звідси. Не заважайте. Ви хто такий? Я кажу, ви знаєте, мені не зовсім зручно це казати, але я приїхав вас проповідувати сьогодні в церкві. Ні, ну тут, ну що ж ви зразу не сказали? То це ж зовсім друге діло. Ні, ну звичайно, зараз ми це. Зараз чекайте, ми знайдемо пастора, зараз все буде. Зараз всіх знайдемо, все буде нормально. А я дивлюся, я десь бачив вас, да, дивлюся. На кого мені похожі? А, ви точно, ви це, ви Савочка. Це дуже часта історія. Пастор Пилип, я хочу вам зізнатися, я ні разу не сперечався. Ні разу не доказував, нічого не пояснював. Ні, ну, Савочка так Савочка. До речі, в мене є для цього абсолютно логічне обґрунтування. В івриті немає, в письмі і на івриті немає голосних букв. Того на івриті, а ми всі трошки євреї, на івриті Савочка і Савчук – це одне прізвище. Це так. Я довго ждав можливості сказати це з кафедри, довго. Але менше з тим. Тут буває, ти наче не остання людина, тебе вже трошки знають. І то тебе не впізнають. А Ісус прийшов, його взагалі ігнорували. Знаєте, як в тому жарті, та, що лікарю мене всі ігнорують. Так, наступний, знаєте. Ми всі це переживали. Коли тебе ігнорують, тобі неприємно. Тобі якось некомфортно. Ісус заходить, він для цих людей ніхто. І він починає говорити з цим калікою. А каліка може сказати йому, мужчина, ідіть звідси, не мішайте. Я на воду дивлюсь. А що, якщо я зараз буду говорити з вами, а ангел зійде. І я пропущу черговий раз цю можливість. Поговорити з Ісусом, перевести погляд на Ісуса, це було ризиком. Поговорити з Ісусом, довіритися Ісусові, це було сміливістю, це було відвагою. Але цей чоловік зробив цей крок. Знаєте, що я зрозумів? Це стало для мене своєрідним відкриттям. Це місце називалося Віфезда або Дім Милосердя. Але по факту це був дім егоїзму. Це було царство зацикленості на собі. Щастило тільки першому, хто добирався до води. А якщо я другий, вибачте. А якщо третій, вам не пощастило. Обов'язково стати першим. Якою ціною?
Та будь-якою. Руками, ногами, ліктями. Повзи, шкребися, добирайся, стрибни в ту воду. А якщо для цього треба перелізти через свого сусіда? Перелазь через свого сусіда. А якщо для цього треба його ногою відштовхнути? Нічого страшного, наступного разу хай рухається швидше. Як там кажуть в країні агресорі? Спасіння утопаючих, да? Діло рук самих утопаючих. Це принцип цього світу. Шкребися, дерися. Головне своє, я, мені, моє. Пробратися, проштовхатися по головам, як завгодно. І тут Ісус, який показує зовсім інший підхід. Він каже, тобі не треба лізти по головам. Тобі не треба перелазити через когось. Тобі не треба заздрити. Тобі не треба змагатися. Тобі не треба конкурувати. Все, що тобі треба, це я. Просто переведи свій погляд на мене. Я можу рішити твою потребу незалежно від того, що відбувається навколо. Незалежно від того, яка ситуація. Просто переведи свій погляд на мене. Недавно мене зворушила одна історія, яка сталася в нашій церкві з дівчинкою. Їй зараз 12 років, а тоді було трошечки менше. І ця дитина з нашої церкви почала переживати дуже сильні панічні атаки. Коли лунав звук повітряної тривоги, і неважливо, це було в школі чи це було вдома, вона чула цей звук, у неї починалася дуже сильна задишка, істерика, вдома вона забувалася в куток під ліжком, і батькам було дуже важко до неї достукатися. Навіть при панічних атаках є певні методики, як себе вести з людьми. Їх треба переключити, їх треба розконцентрувати з того, що вони відчувають всередині себе. От вивести з цього царства зацикленості на собі. Їм треба показати щось, що відбувається навколо, переключити їх. Навіть, я думаю, ви знаєте, є така методика, що цих людей заставляють називати те, що вони бачать навколо. І, наприклад, кольори називати. І ти дивишся навколо себе, і це переключає твою увагу. Ага, ковролін синій, значить, кафедра біла, костюм теж синій. І ти так от називаєш, і коли ти називаєш імена, там, рахуєш пальчики, так зване заземлення психологи роблять, воно допомагає людині переключитися з того, що вона відчуває тут і зараз, з цієї паніки, з цього страху навколишнє. В Ізраїлі, до речі, де повітряні тривоги – це звична частина життя вже багато-багато років, в них є одна ще одна штука, яка допомагає переключати увагу. Вони, коли виходять з бомбосховища або з цієї кімнати, яка є в квартирах у них для, як бомбосховище, їм є правило, що не можна там прибирати. Тобто, от ти сидів в бомбосховищі, ти, наприклад, сидів там на якомусь ліжку чи тапчані, і там лишилися розкидані ковдри. Не прибирай, лиши. Ти їв, наприклад, в бомбосховище чіпси, бо дуже нервував. От лишилася пачка від чіпсів, лиши. А чого так? Щоб наступного разу, коли буде повітряна тривога, ти забігаєш в бомбосховище, ти переключився, ти почав прибирати. Перебирати треба не в кінці, а на початку. Бо ти такий раз і, о, а так тут треба прибрати, то, і ти вже все, ти вже не думаєш про атаку, тобі вже трошечки легше. Переключитися. Але з цією дівчинкою, про яку я розказую, це не спрацьовувало. Ці методики, які допомагають зазвичай людям переключатися, не спрацьовували, бо дитина була настільки налякана, що до неї було важко достукатися. І ось це могло статися, як я сказав, в школі. І в школі батькам казали, що з вашою дитиною точно серйозні проблеми. Це могло статися вдома, це могло статися посеред ночі. І от була одна ніч. І ця дівчинка лягла спати, вони помолилися на ніч, вона лягла спати. І раптом повітряна тривога. Батьки до неї, а вона спить міцно. Вони намагаються її розбудити, а вона спить. І тоді, коли врешті-решт вони лишили її в спокої, думають, ну спить, то спить. Перший раз за багато місяців дитина спить під час повітряної тривоги. Думають, може не почула і слава Богу. Як на ранок ця дитина прокидається і каже, а я чула повітряну тривогу вночі. Да, ти цього разу не боялася, не панікувала, не забувалася в куток. Каже, а мені в цей час сон приснився. Каже, я крізь сон чую повітряну тривогу. І бачу, що я стою, наче небо, сяйво йде з неба, і з цього сяйва виходить до мене постать у білій одежі. Обличчя не бачу, бо воно теж світиться, але бачу, що біла одежа. І каже, ця постать підходить до мене і говорить мені, зараз повітряна тривога, але ти не бійся, бо я з тобою. І я даю тобі мир, якого тобі не може дати більше ніхто в цьому світі. І каже, він поклав мені на голову руку, я каже, подивилася на руку, а вона пробита. Зрозуміло, що це Ісус приснився. І ось Ісус у сні поклав на неї руку і каже їй, і далі будуть ще повітряні тривоги, але ти більше не будеш боятися, бо ти будеш знати, що я завжди з тобою. Браті і сестри, слава Господу! Закінчилася ця ніч, закінчився цей сон, дитина прокинулася, і вже тривалий час вона живе без всяких панічних атак. Це більше ніколи не повторилося. Вона просто повірила, що Ісус є поруч із нею.
стоїть питання, а на що ти будеш дивитися? Ти будеш дивитися на оточення, на ситуацію, на проблему, чи ти переключиш свій погляд на Ісуса? Так, інколи це ризиковано, але переключивши свій погляд на Ісуса, ти можеш знайти справжнє вирішення своєї проблеми. І врешті, третє питання, яке Ісус поставив цьому хворому, чи ти хочеш бути здоровим? Він сказав йому це дуже конкретно і дуже прямо. Чи ти хочеш? Господи, він лежить прикутий до того місця 38 років. Ну, може, не всі 38 в купальні Віфезда, але тим не менше, його проблемі 38 років, він не ходить. Може, в нього вже атрофовані м'язи. Ну, що за запитання, чи ти хочеш бути здоровим? Ну, не хотів би, то б що він там би лежав? Угу. Є люди, які і в лікарнях лежать, і начебто зовнішні якісь кроки роблять, щоб вирішити ту свою проблему. Но в суті своїй, насправді, вони не хочуть бути здоровими. Чого? А це потребуватиме зміни життя. Ви уявіть, це ж стиль життя, 38 років жити в певному стилі. Що він їв? Ну, напевно, не те, що сам заробляв, правильно? Може, приходили волонтери, роздавали там їм. І він привик до того, що він харчується за допомогою інших. А тепер, коли вже ноги окріпнуть, прийдеться самому ходити на роботу тими ніжками. Тепер доведеться самому заробляти. Це ж повністю інший стиль життя. Чи ти дійсно хочеш бути здоровим? І дивіться, що цей каліка каже. Він каже, я то хочу начебто. Ну, як він навіть не каже, я хочу. Там теж така трошки єврейська схема відповіді. Він каже, не маю нікого, хто б міг би мене кинути у воду. Намікаючи, якщо ви такі розумні, то не вчіть мене жити, поможіть матеріально, знаєте? От. Немає нікого. Може, ти мені поможеш, бо ти питаєш мене, чи я хочу. Але дивіться, що робить Ісус. Ісус, коли чує про те, що той описує зовнішню ситуацію, показує, це не найголовніше. Чи ти хочеш бути здоровим? Найголовніше те, що в тебе всередині. Хочеш – вставай. І я вам скажу, друзі, перш ніж прийде зовнішнє зцілення, завжди починається зцілення отут. Ти маєш його побачити всередині. І перш ніж ти встанеш на фізичні ноги, якщо ти лежиш, ти маєш встати духовно, ти маєш піднятися вірою своєю, ти маєш піднятися натхненням всередині себе, ти маєш відчути цей приплив сил. І я думаю, цей каліка, він це і пережив. Не може людина просто так взяти і встати. Вона має відчути ось цей внутрішній приплив, цю внутрішній імпульс, цю внутрішнє оживлення. Повірте мені, людині, яка лежала, не ходячи півроку, і в мене на ногах теж не було м'язів. Єдине, що за 38 років я взагалі не знаю, що з тим бідолахою було. Бо в мене за півроку, що я лежав хворий на туберкульоз у дитинстві, в мене були ниточки, а не м'язи. Люди не встають і не ходять. В них навіть в голову не приходить встати і ходити, коли ти знаєш такий діагноз. Коли тобі кожного дня дають ліки. Коли ти живеш із цим, як з частиною свого повсякдення, ти просто розумієш, що да, треба жити отак. Як? Горизонтально. Вставай. Я скажу вам за себе, я встав і пішов ногами ось цими, тоді, коли я встав і пішов всередині. Коли я відчув такий приплив, таку хвилю підйому, внутрішньої віри, я зрозумів, що Ісус мене штовхає до того, щоб я попробував. Я не знаю, чи я б ходив би далі, якби я не попробував. Але в якийсь момент, коли цей приплив був всередині, і я розумів, за мене тільки що помолилися, значить, я можу попробувати, бо за мене тільки що помолилися, тільки що звертались до Ісуса, і я почав робити те, чого не міг робити. По-людськи не міг. Я мав встати і зразу впасти. Але я встав, і мої ноги чомусь мене тримали. Я не знаю, чому. Я думаю, що там десяток ангелів підпирав мене з усіх боків. Бо, по ідеї, вони не мали тримати, я мав впасти. Я не знаю, як я зробив крок в одну сторону ліжка, крок в другу сторону ліжка. Но я знаю одне. Перш ніж ти встанеш фізично, перш ніж чудо відбудеться явно, воно відбувається невидимо. Воно відбувається в серці. Ми сьогодні бачили свідоцтво, ми бачили Олену і її сина Вову. Для мене чудо навіть не те, що дитина, якій ставили вирок, яка не могла говорити, вона зараз на пам'ять розказує 22-й псалом. Хоча це величезне чудо. Дитина запам'ятовує, дитина говорить, це величезне чудо. Но ще більше для мене чудо те, що Ліна не здалася. Чудо починається зсередини. Коли ти всередині встаєш, тоді ти взовні встанеш. Коли ти всередині повіриш, тоді ця віра проявиться в ділах. А якщо вона не проявляється в ділах, то очевидно щось не так. Ти маєш пробувати, ти маєш. Є таке слово «дерзати», маєш намагатися. І, Господи, я не здамся. Господи, я не зупинюся. З мене досить. І якщо я відчуваю цей подих, я буду рухатися. Знаєте, є дві проблеми. Одна проблема, коли ти робиш це, не маючи справжнього натхнення від Бога, такого позиву від Бога, слова від Бога. Тоді, звісно, це призводить до ще більшого розчарування. Але лови ці моменти, коли Бог близько і коли Він тобі щось говорить. І от сьогодні саме такий момент.
Ми сьогодні будемо поклонятися перед Богом, і в цій атмосфері ти відчуєш, що цей момент, так наче Бог тобі прямо говорить: твій шанс, твій час, вставай, пробуй робити те, чого ти раніше не робив. І цього почнеться твоє зцілення. Тоді твоя віра проявиться в ділах. Як це? Я не знаю, я часто бачив це на служіннях. Людина, яка, наприклад, не згинала ногу, починає її згинати. Людина, яка не могла нахилитись, починає нахилятися. І здається, як це? Ти не можеш цього робити. Мій же приклад. Людина, яка лежала, починає вставати. Ти не можеш цього робити, але ти вловиш цей момент. Оцей момент, коли Ісус поруч, і Він говорить конкретно тобі. Дає тобі ось це слово прямо в твоє серце. Він щось взриває всередині тебе, і ти розумієш, це мій шанс. І я прямо зараз маю прийняти своє зцілення. І в когось цей шанс буде сьогодні. Ми прийдемо в Божу присутність, ми прийдемо в Його атмосферу. Коли ти це відчуєш, починай робити те, чого ти раніше не робив. І твоє зцілення почне працювати. Хочеш бути здоровим? Вставай. І, друзі, я знаю, що це прозвучить символічно, але ми зараз встанемо. Давайте ми піднімемося перед Богом. Ми будемо молитися Йому. Прямо зараз група прославлення, вона поведе нас в поклонінні. Вони будуть співати пісню «Його ім'я Ісус». Давайте ми переключимо всю свою увагу на Ісуса. Давайте ми переключимо весь свій фокус на Нього. Хай в нашій увазі, хай в нашій навіть уяві не залишиться того, що ми стоїмо серед людей. Хай залишиться фокус тільки на Ньому. Сконцентруйтеся на Ісусі. Геть в сторону ту воду, про яку, можливо, якісь сподівання, на які ми надіялися. Геть в сторону всі пояснення, причини, чому ми до сих пір не рішили цю проблему. Не треба цього Богу розказувати, Він і так це знає. Він знає не тільки це, Він знає суть, чи ти хочеш бути здоровим. І якщо ти хочеш, і ти сьогодні відчуєш в Його присутності, в Його атмосфері, цей особливий Божий імпульс, цей особливий Божий поштовх, відгукнися на Нього. Якби каліка не встав, Він би так і залишився хворим далі. Ісус не став би тягнути Його за чуба. Він мусив зробити це сам. Він мусив повірити в те, що Йому сказано. Ризикнути і спробувати. Прямо сьогодні, коли ми будемо поклонятись, ми сконцентруємося на Ісусі. Заради цього ми заспіваємо цю пісню, щоб переключити свою увагу. Потім у нас буде молитва за потреби. І потім обов'язково починай робити те, чого ти не робив раніше. Щось із цього ти зможеш почати практикувати вже тут, на служінні, а щось ти прийдеш додому, і ти побачиш, що ти маєш просто жити інакше, інший стиль життя, інше мислення, інший підхід. Раніше не було сил, але тепер ти отримав ці сили. Раніше не було надії, але тепер ти будеш жити з надією. Раніше ти жив по одному, але тепер ти вирішиш жити інакше. Ти вирішиш, подібно до цього чоловіка, встати. І коли ти встанеш всередині, коли це відбудеться внутрішньо, ти почнеш переживати своє чудо і зовнішнє, воно почне приходити, перетікати в твоє життя. Давайте ми прямо зараз пошукаємо Господа, ми поклонимося Йому, бо тільки Він один може спасти, тільки Він один може зцілити, тільки Він один може помилувати. Ми звертаємося до Тебе, Ісус, ми шукаємо Тебе, ми просимо, дай нам відчути Тебе зараз, дай нам пережити Тебе зараз, дай нам зблизитися з Тобою. Могутній, щоб спасти, лиш Він один зміг смерть перемогти, лиш Він один достойний похвали. Життя і смерть лише в Його руці, Його ім'я зцілити може всіх, лиш кров Його змиває всякий гріх. Його ім'я Ісус, Його ім'я мертвих і живих. Син
Прийняти Твою силу жити, прийняти від Тебе надію, прийняти від Тебе силу боротися. Господи, ми втомилися робити це власними силами, але з нас досить. Ми потребуємо Тебе, ми залежимо від Тебе. Повій на нас Духом Твоїм,
торкнися нас милістю своєю. Благослови нас, Господь. Прямо зараз, коли ми відчуваємо Тебе так близько. Прямо зараз, Господь, коли Ти огортаєш нас своєю ласкою, Ти пригортаєш нас, як мама, дитятко до грудей, Ти заспокоюєш нас у своїх обіймах. Ми, Господи, знаходимо в Тобі відсвіження. Ми знаходимо в Тобі втішення. Ми знаходимо в Тобі спокій. Божественний мир, божественний шалом, хай прийде на наші серця прямо зараз. Прямо від неба, від Твого престолу, від дотику Твоїх пробитих рук, від того, що Ти витираєш всяку сльозу, від того, що Ти пригортаєш і оживляєш. Дякуємо Тобі, Господь. Дякуємо Тобі, наш Бог. І прямо, друзі, перебуваючи в Божій присутності, я знаю, ми відчуваємо, Бог тут. Давайте ми всі присутності, ми почнемо протистояти тим проблемам, які є у нас. Протистій тому діагнозу, який поставили тобі лікарі. Це слова людей, але це не вирок від Бога. Протистій сьогодні тій ситуації, яка тебе гнобить. Протистій сьогодні тій проблемі, яка майже зламала тебе, і тобі здається, може, ще трошечки і кінець, але сьогодні ти можеш сказати: Ісус, в Твоє ім'я я не здаюся, я буду боротися. Прямо зараз кинь виклик цій проблемі. Вставай, вставай в дусі своєму. Вставай в серці своєму, вставай вірою твоєю. І хай Господь зараз прямо прийде це обновлення, хай прямо зараз прийде це відсвіження, хай прийде, прямо зараз прийде це, цей імпульс натхнення від віри, яка сходить з неба, згори в наші серця. Ми сьогодні просимо, Господь, за кожну людину, яка прямо зараз відчуває біль на цьому місці. Іменем Господа Ісуса Христа ми протистоїмо цьому болю. Хай він відступить іменем Ісуса. Ми молимося сьогодні за всяку людину, яка відчуває боротьбу внутрішню і демони терзають її душу. Іменем Ісуса Христа всякі нечисті духи в присутності Божій забирайтесь геть во ім'я Ісуса. Ми іменем Ісуса сьогодні протистоїмо всякому демону, який приносить залежність, який приносить пригнічення, який приносить депресію. Іменем Ісуса Христа геть з наших душ, геть з нашого розуму нав'язливі думки, геть з нашої душі прив'язаність до алкоголю, до наркотиків, до азартних ігор. Забирайся геть. Іменем Ісуса ми сьогодні молимося за Твій дотик, Господь, за Твоє божественне зцілення. Хай прийде воно, Господь, на кожне серце, на кожний організм, на кожну людину, яка зараз кличе до Тебе. Іменем Ісуса хай будуть відмінені діагнози, хай будуть зруйновані твердині диявола, хай впадуть, Господь, перешкоди, які заважають нам нормально жити. Ми молимося про це, наш Ісус. Ти наша надія, Ісус. Ти наша віра, Ісус. Ти наша скеля, на якій стоїмо, Ісус. Ти для нас абсолютно все. Кличемо до Тебе. Віримо до Тебе. Надіємося на Тебе, наш Господь. О, Бог наш і Цар наш. Могутній, сильний, великий Бог. Господь, ми просимо, торкнись тих, в кого хворі кості. Боже, ти сильний зцілити. Ми молимося за суглоби, які болять. Господи, ревматичні розлади, артрити, артрози, хай прийде зцілення від Тебе. Ми просимо, Господь, за всі проблеми, зв'язані з хребтом, грижі, ущемлення, протрузії. Іменем Ісуса ми просимо, Боже, торкнись. Ми молимося, Господь, за всі проблеми, пов'язані із нашими внутрішніми органами,
шлунок, кишечник, підшлункова залоза, жовчний міхур іменем Ісуса Христа. Хай нормалізують свою роботу, хай всякий розлад буде забраний, хай він відступить. Ми молимося про зцілення печінки, Ісус. Господи, ми протистоїмо сьогодні гепатиту, ми протистоїмо сьогодні, Господь, всякому вірусу, який уражає нас. Іменем Ісуса Христа ми молимося, Господь, за оновлення нирок. Ми просимо, Господь, в кого не працюють нирки, може хтось навіть вже на діалізі, хай оновляться нирки во ім'я Ісуса. Господь, ми просимо сьогодні, щоб Ти вивів свою силу, Ти очистив нашу кров. Господи, всяка інфекція, яка є в крові іменем Ісуса, хай вона буде знищена Твоєю силою, Боже. Хай прийде зцілення, Господь. Хай прийде зцілення від всякого вірусу, від всякої інфекції. Вірус вілу, сніду. Во ім'я Ісуса забирайся геть. Хай через кров Христа очиститься наша власна кров. Ми просимо про це. Ми віримо Тобі, Господь, що Ти сильний зціляти легені. І хай дихання від Тебе, Боже, зійде і очистить наші легені. Бронхи, Боже. Хай астма забирається геть во ім'я Ісуса. Хай, Господь, нормалізується робота горла. Хай, Господь, зникнуть всякі проблеми, зв'язані з роботою носових пазух, Господи. Хай мріт, Господи, хай забирається геть, хто хронічно хворіє ним. Хай прийде Твоє зцілення, Бог наш. Ми молимося сьогодні, Боже, за всі збої в гормональній системі. Торкнися, Ісус. Господь, зціли щитовидку, зціли підшлункову. Іменем Ісуса Христа ми молимося за кожну людину, яка страждає від діабету. Во ім'я Ісуса, хай прийде зцілення від Тебе, наш Богу. Торкнися і зціли наш Господь. Ми молимося за всі проблеми зі шкірою, Господи. Ми молимося сьогодні і протистоїм псоріазу, екземі. Ми протистоїм всяким алергічним реакціям, які заважають людям жити. І іменем Ісуса, хай прийде зцілення для шкіри. Хай прийде зцілення, Ти очищав прокажений, Господи, що для Тебе очистити нашу шкіру? Бородавки, хай усохнуть, папіломи, хай забираються геть, во ім'я Ісуса, хай прийде Твоє зцілення, Господь. Ми молимося про це, наш Ісус, ми надіємося на Тебе, наш Господь, ми віримо Тобі, наш Спаситель, і ми просимо, торкнися, Боже, як Ти хочеш, Ти знаєш кожний діагноз, Ти знаєш кожну проблему, торкнися. Ти зціляв сліпих, хай сьогодні нормалізується зір, хай відкриються очі. Хай нормалізується, Господь, робота нашого зорового апарату. Хай прийде зцілення для хрусталика, хай Господь прийде зцілення від катаракти. Хай Господь прийде прояснення зору там, де він помутнений. Ти Бог, який відкривав вуха, хай нормалізується слух во ім'я Ісуса. Хай нормалізується слух, Господь, ми просимо про це сьогодні. Ти є Бог богів, Ти є цар царів. Тобі немає нічого неможливого. Нормалізуй вади мовлення. Ти відкривав уста німим. Ми сьогодні молимося, Господь, заїкання хай зникне во ім'я Ісуса. Господи, проблеми з дикцією хай зникнуть во ім'я Ісуса. Там, Господь, де людині важко говорити, хай прийде просвітлення в уста. Благослови наш Господь. Ми молимося, Господь, про зцілення серця. Може, хтось страждає сьогодні, високий тиск. Або навпаки понижений. Можливо, Господь, в когось проблеми з судинами, тромби. Можливо, Господь, хтось переніс інфаркт, серце уражене. Хтось переніс інсульт. Ми молимося за цих людей. І ми просимо, Дух Святий, торкнися і зціли серце. І зціли, Господи. Великий, всемогутній Бог, торкнися і зціли. І ми сьогодні вірою, Боже, приймаємо Твій дотик. Твій дотик. Дякуємо Тобі, наш Господь. Бо Ти сильний, Ти могутній. І ми довіряємося Тобі. Давайте, друзі, прямо зараз, коли ми віримо і ми відчуваємо, що Господь служить нам, хто є тут на цьому місці, ми розділимо нашу молитву із тими людьми, які, можливо, сьогодні не змогли до нас потрапити на служіння. Може, навіть хтось із них дивиться нас онлайн, а хтось і не дивиться, але ви переживаєте за цю людину. І ця людина зараз в лікарні, або ця людина зараз вдома. Давайте ми зараз зробимо дещо. Ми візьмемо наші телефони, давайте ми наберемо цих людей. І ми просто можемо сказати, я зараз на служінні, у нас іде молитва, і ми хочемо помолитись конкретно за тебе. Прямо зараз, достаньте свій телефон, це той випадок, коли на служінні можна скористатися телефоном. Наберіть цю людину, покажіть свою увагу до неї, і ми помолимося за цих людей. Ми попросимо Господа милості. Я вірю, що Бог діє на відстані, бо для Нього немає жодних перешкод.
Буквально на цьому тижні мені зателефонували взагалі з іншої країни. Люди не пов'язані з нашою церквою, кажуть, що ми дивимося ваші проповіді. І минулого року, коли було служіння зцілення, ми так само молилися за тих людей, які на відстані. І одна жінка, вона дивилася служіння недавно буквально, служіння, яке було рік назад. І вона прийшла до висновку, що вона може помолитися за свого чоловіка. В нього було ущемлення нервів, йому було дуже важко. Я так розумію, що зв'язане з спиною, з ногами. І вона помолилася за нього, і потім в той день, коли вона прийшла додому ввечері, він сказав, що в ту саму секунду, каже, не знаю, що трапилося, але там умовно в 5 годин вечора я раптом відчув, що в мене відпустило. Просто хруснуло і відпустило. Що це, друзі? Це молитва. Це молитва. Молитва, яка діє через час, молитва, яка діє на відстані, бо наш Господь чує молитву. Прямо зараз, якщо ви вже дозвонилися або дозванюєтеся, давайте ми помолимося за кожну людину, яка в проблемі, з переживаннями, і вона не з нами фізично. Господь, ми просимо за всіх людей, які прямо зараз чують нас через онлайн-трансляцію або, можливо, через цей телефонний дзвінок. І де б зараз не знаходилася ця людина, в лікарні, вдома, може в якомусь іншому місці. Ми знаємо, Господь, ти поруч із нею. Нас немає поруч, але ти там, на тому місці поруч, і ти торкаєшся, і ти сильний зцілити і звільнити. Во ім'я Ісуса Христа ми молимося, Господи, хай прямо зараз прийде туди здоров'я, хай прямо зараз прийде туди зцілення, хай прямо зараз прийде туди обновлення, хай туди прийде віра, хай туди прийде життя від тебе, Господь. Ми благословляємо і проголошуємо життя, а не смерть, здоров'я, а не хворобу, перемогу, а не відчай. Просимо про це наш Господь во ім'я Ісуса Христа і молимося за наших друзів, молимося за наших рідних, молимося, Господь, сьогодні за кожну людину, яка чує цей голос молитви і яка теж там, де є, звертається до Тебе, бо ми знаємо, що Ти є Бог, який дієш, якому немає нічого неможливого. Благословляємо во ім'я Ісуса, во ім'я Господа Ісуса Христа. Хай відбуваються Твої чудеса, хай звершується Твоя воля. І у нас буде ще одна молитва, друзі. Ми помолимося також за хустинки, за платочки, які потім ми зможемо взяти і помолитися за інших людей, яких немає зараз з нами, але ми б хотіли потім в процесі цього тижня або пізніше помолитися за них, щоб Господь їх помилував. Може це люди знову ж таки в лікарні, може це лежачі люди, може вони вдома. В Біблії написано, що дотик до одежі Ісуса, Він дарував зцілення. Хоч, звісно, зціляла не тканина, але сила, яка вийшла, яка була в Ісусі. Дотик до одежі Павла, тих предметів одежі, які були в нього, він приводив до того, що віра людей кріпла і люди ісцілялись. Зціляють не хустинки, зціляє Ісус. Але це символічний знак, це така точка віри. Тому в кінці служіння вони будуть стояти ось тут спереду, ви зможете при бажанні підійти, взяти, щоб потім протягом тижня помолитися за когось. А зараз давайте простремо свої руки, ми благословимо. Господь, ми просимо, хай там, де буде звершена молитва во ім'я Твоє, ці хустинки, які будуть покладені на хворих, вони стануть точкою віри. І не сама тканина, не матерія, але Твій Святий Дух проявиться і явить силу і могутність Твою. Ми молимося сьогодні, Господь, і ми благословляємо. Де б не була звершена молитва, Господи, де б не покликали до Тебе, хай відбуваються Твої чудеса. Бо ми знаємо, що Ти Бог добрий, милуючий, і Ти сильний зробити те, що не під силу нам. Просимо про це во ім'я Господа Ісуса Христа. Сьогодні, Господь, ми дякуємо Тобі. Ми славимо Тебе за те, що ми переживаємо, за те, що ми відчуваємо. Дякуємо Тобі, наш Спаситель. І, можливо, прямо зараз, друзі, під час цього служіння, як ми вже говорили, ви відчули полегшення, вам реально стало зараз легше, у вас була біль, був біль, і цей біль зник. Або ви відчули, що те, чого ви не могли робити, ви почали робити. Попробуйте прямо зараз це навіть. Може, ви ще не попробували, попробуйте зробити. Я знаю, що не все можна провірити буквально на служінні. Для чогось треба здати аналізи, десь треба обстеження додаткові. Але якщо ви відчули цей імпульс віри сьогодні від Духа Святого, від Господа Ісуса всередині себе, попробуйте робити те, чого ви не могли робити. Пробуйте, практикуйте, не зупиняйтеся. Це ознака того, що ви реагуєте, ви відповідаєте на те, що Господь проговорює до вас. І якщо ви, знову ж таки, відчули це сьогодні, вам стало легше, ви відчули полегшення, або ви, можливо, відчули навіть повне зцілення, або ви можете зараз робити,
те, чого не могли робити зараз. Я хотів би, щоб ми просто могли віддати Богові славу за це. Підніміть, будь ласка, свою руку. Підніміть, будь ласка, свою руку, щоб просто ми побачили, кого, до кого торкнувся сьогодні Господь. Дякую, дякую, дякую. Якщо Господь дав вам полегшення, ми віддаємо Богові славу за це. Але, друзі, я хочу сказати, це тільки початок. Це тільки старт, тому що є такі чудеса, які стартують і потім тривають. І потім це забирає якийсь процес, або чудо приходить потім. Отой імпульс віри, який ви сьогодні отримали, збережіть його. Збережіть його. Скажіть собі сьогодні, з мене досить. З мене досить життя в зневірі, у відчаї, в такому духовному паралічі. І знаєте, коли духовний параліч проходить, то й фізичні чудеса являються. Ми віримо в Господа Ісуса Христа. Я сьогодні хотів би зробити ще одну молитву. Можливо, сьогодні на нашому служінні ти прийшов перший раз. Ти ще ніколи не приходив в церкву, але тебе запросили. А може ти не перший раз в церкві, але ти ще не каєшся перед Богом. Ти бачив, як сюди наперед виходять люди для молитви покаяння, щоб повторити слова звернення до Бога з проханням: «Господи, прости мене». Але ти ще сам ніколи сюди не виходив. А може ти каєшся, але потім десь відійшов від Бога. Я прямо сьогодні хотів би сказати, в цій атмосфері Божої присутності це твій шанс сьогодні зустрітися з Ісусом і сказати: «Господи, прости мої гріхи» і отримати прощення. Немає нікого іншого, хто міг би прощати. Немає нікого іншого, хто міг би звільняти від тягарів та совісті. Це може зробити тільки Ісус. Тому де б ти не був прямо зараз, може ти на балконі, може ти під балконом, може ти в нижньому залі, може ти десь стоїш посередині ряду. Якщо ти відчуваєш, що тобі треба покаятися, ти хочеш прийти до Бога і попросити: «Господи, прости мене, я поможу тобі молитися». Виходь сюди наперед, ми будемо молитися разом. Залишай своє місце, виходь наперед. Залишай своє місце, ці оплески для тебе, браття, сестри, ми продовжуємо аплодувати. Залишай своє місце, залишай балкон. І проходь ззаду, виходь наперед. Це Бог торкається твого серця, це Він тебе кличе. Це Він зараз звертається до тебе і каже: невже тобі не набридло боротися в цьому самому гріховному болоті? Невже тобі не набридло старатися своїми силами, і ти бачиш, що не справляєшся? Приходь до Бога, іди до Ісуса. Тільки Він може простити, тільки Він може прийняти, тільки Він може допомогти. Іди до Ісуса Христа. Іди до Ісуса Христа. Біжи до Ісуса Христа. Біжи до Ісуса Христа. Тільки Він може допомогти тобі. Тільки Він може допомогти тобі. Ніхто інший не поможе. Ніхто інший. Немає такої лікарні на землі, яка би прощала гріхи. Немає такої державної установи на землі, яка би прощала гріхи. Немає такої людини, яка б сказала: я рішу твої внутрішні проблеми. Це може зробити тільки Ісус. Бо тільки Він помирав на хресті за наші гріхи. Тільки Він віддав самого себе. Проходьте, будь ласка. Де б ви не були, проходьте, будь ласка. Ми ще чекаємо. Це надто важлива молитва, щоб ми спішили. Ми чекаємо. Проходьте, будь ласка. Проходьте, будь ласка. Проходьте, будь ласка. Проходьте, будь ласка. Ми чекаємо раді тебе. Може, ти ще в дорозі, може, ти ще не дійшов. Ми чекаємо раді тебе. Бо це твій шанс, це твоя можливість. Це твоя унікальна нагода сьогодні сказати: «Господи, прости мене» і почати життя зовсім по-іншому. Цей бідолаха, про якого ми сьогодні читали в Біблії, він зустрівся потім з Ісусом, і Ісус сказав йому: більше не гріши. Тобто залиш ті гріхи, поміняй своє життя, я тобі поможу. Я дам тобі ці сили, ти зможеш жити і рухатися далі. Друзі, можливо, хтось проходить сьогодні ще, проходьте, будь ласка. Проходьте, будь ласка. Ми будемо молитися. Я тільки поможу вам звершити цю молитву, але я знаю, що дуже важливо, щоб ви зробили це від цього свого серця. Бачу, що люди проходять. Приєднуйтеся. Навіть коли ми будемо молитися, приєднуйтеся, приєднуйтеся. Це ваш вибір, це ваше рішення. Але повірте, коли ти чуєш всередині цей голос від Бога, це шанс, це можливість. Я попрошу вас повторити ці слова зі мною, як я вже сказав, але зробіть це від цього свого серця. Зробіть це від всієї душі. І я знаю, що небо прихилене, воно буде слухати вас, воно буде чути ваші слова. І в той момент, коли ви скажете: «Я каюсь», Господь скаже: «Я прощаю». Давайте ми повторимо ці слова разом. Небесний Отець, я каюся в своїх гріхах. І я прошу, прости мене. Очисти моє серце. Зміни мене. Даруй мені нове життя. Сьогодні я каюся і відрікаюся від диявола всіх його діл. Ісус Христос, я приймаю твоє прощення, твоє оновлення.
Тебе як Господа. Я молюся до Тебе. В Твоє ім'я. Амінь.